папірат забув. Попа Максим, дама, добрий вечір, Рівне! Одразу хочемо комусь розказати, комусь нагадати, хто ми є. Ми самі звичайні хлопці села. Да, нас відрізняє те, що ми носимо кіптарі, штани з орнаментом. Ну да, ну може і не дольчик кабана, зате з дикого кабана. Але ми такі самі звичайнісінькі люди, як і ви. Живемо в маленьких дерев'яних будиночках. Ага, у маленьких. Котеджі на 200 квадратів і басейни з чаном на території. Ми люди, які проводимо три фази, щоб працювати на деревообробних станках. Ага, і щоб було місце, де зарядити Теслу. Тихо, Олег, зараз всі подумають, що ми якісь віп-персони. О, до речі, про віп. А де наш тренер? Продав тіло та душу, не дуже хотів, але мушу. І пішив віжу з ночі до ранку. Я пошию форму, я жарти свою вспомню. В фіналі все затрясеться, і у мене щось тут заб'ється. Відриваючись від землі, я тримаю кубок у руці. Відриваючись від землі, чемпіони будуть галаї. Стоп, тренер, які галаї? А ви що, не галаї? Ні. Але дуже схожі. Смішно. Акторище, одразу видно. Віктор Гевко. Я дуже вибачаюсь, я не Віктор Гевко. А хто ти? Я ще раз дуже вибачаюсь, я Артем Широкий. Все, Вітя, доста цих твоїх приколів, зараз розірвеш цей зал, з нас ніхто сміятись не буде, давай, доста. Хлопці, ви взагалі Лігу Сміху дивились? А Ліга Сміху – це де ми зараз виступаємо, так? Ну да. Ну ні, не дивились. Та ладно, хлопці, та менше з тим. Добре, що наш тренер вже вийшов, тоді можемо переходити до номерів. До номерів. Отож, уявіть собі, Віктора Гевка спіймали на крадіжці в секшопі. Ну. Добре, може не дуже смішно. Другий номер. Уявіть собі, Віктор Гевко проводить репетицію у ВІП Тернопіль. Що за команда? Я кажу, я Артем Широкий, я не Гевко. Ну що таке? Він, та чого він так? А селищний голова йому ще хотів дачу у Береометі подарити. Опа, на сцені Віктор Гевко, привіт! Бачили, як я Широкого зіграв? Ха-ха-ха-ха! На сцені грав Василько і Віктор Гевко, поїхали! Ми з прикордонної області, і у нас є дуже багато блокпостів. І так, перша година ночі, комендантська година десь у Чернівецькій області. Доброго вечора, старший інспектор Запоронюк Анатолій Іванович. Ваші документи, куди їдете? Я лісник. І що? Я лісник. А я є працівник поліції. Давай я працівник поліції. Візьмемо з собою медсестру. По дорозі заїдемо у ВТБ, візьмемо касера, всі разом сядемо в одну машину і будемо порушувати правила дорожнього руху і комендантську годину, тому що нам так захотілося. Давай! Котик викликає мишку. На зв'язку. Слухай, забув тобі сказати, там начальник СБУ має їхати. Новий пароль, лісник. Завтра без пагонів. Понабираю клоунів. Опа, машина на німецьких номерах їде. Чіка година. Добрий вечір. Guten Abend. Німець. Справді німець. Куди їдеш? Ich bin Herr Klein. Що? Шольц ваш Herr Klein, він вже півроку танки передає. Де танки? Найн. Я любити Україна. Я вчити українська мова. Вірш. Через штрасен попри хатен. Комен айн москаль пихатий. Через під гештрікен бас вже калікен. Ні.
радіо. Ні, ну то, що ти віршик вивчив, це ти молодець. Танки, Сіон. Де танки? Котик, викликаю Мишку. Мишечка на зв'язку. Там дзвонили з СБУ. Казали, щоб ти, не дай Бог, не зупиняв машину на німецьких номерах. То їхній консул до Зеленського їде. Герклайн? Яхін Герклайн, будь ласка, не кажіть нікому, що я вас зупиняв. Я завтра не тажу без погонів, без трусів лежуся, не зупиняйся. На жаль, у нас в Берегометі немає кальянних, але ми з хлопцями дуже хочемо її відкрити. Тому першим ділом у Рівному ми пішли саме туди. Опа, хлопці, що тут такого демо? Що горіло? Добрий день, мене звати Віктор Гевко. Сьогодні я ваш офіціант на вечір. Що будете замовляти? Давай нам кальяни неси. Кальяни? Ви мали на увазі кальян? Ти що рахувати не вмієш? Один, два, три. Три кальяна неси. Розумієте, справа в тому, що один кальян курять по черзі. А я поняв, це як з твою Настю було. Що було? Ні, Максим, забийсь. Тебе тоді не було. Ну що ж, який смак будете замовляти? Да, давайте, напевно, нам смаком білих грибів у сметані. У нас немає такого смаку. А бану з шкварками є? У нас і такого смаку немає. Та я не про кальян. Їсти хочу, голодний. Ви нормальні? Який банош, які шкварки, який кальян? Вітя, скажи мені, будь ласка, чому вони постійно плутають мене з тобою? Може тому, що ми одна людина. Що зі мною відбувається? Що зі мною відбувається? Файне місто тернути! Що таке? Що зі мною відбувається? Алло? Собаче весілля, 300 баксів. А що зі мною відбувається? Танька, Юрчик, кум! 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 Заспокойся! Заспокойся, Вітя! Все нормально, це ліга сміху. Ти виступаєш. Не переживай, у кожного бувають лажі. Ми все одно хочемо подякувати за те, що ти з нами. Правда, хлопці? Правда, Максим, правда. Винось подарунок. Стоп! А це хто? Вітя Гавко. А це хто? Артем Широкий. Ти моя хороші. Максим, це виходить, що ти з самого початку знав, що це не Вітя Гавко, і ти нам не сказав? Ви не питали, я і не казав. Хлопці на збори. Артур! Антон! Артем! Артем! У нас перед тобою вийшло таке маленьке недорозуміння. Ми з села привезли гостинці і хотіли б загладити якось свою вину. О, це я знаю. Це інструмент трембіта. Ні-ні, це блютуз-колонка на андроїді. Що, реально? А що таке андроїд? Все, поняв. Зайдемо з інших речей, май легших. Даримо тобі ключі від берегомета. Оце? Ключі від берегомета? Ну як ключі? З цим ключом в берегометі любі двері відкриті. Тож я тепер реальний берегометчанин. Твої отпечатки на пилі тобі світить від 10 до 15 років або з нами до фіналу. Краще до фіналу. Супер, тренер! Тоді запам'ятай два основні правила нашої команди. Перше правило графа Василька. Ніколи і нікому не кажи, що ти граєш за графа Василько. Друге правило графа Василько. Ніколи і нікому не кажи, що ти є граф Василько. З вами був Віктор, Артем Широкий та команда граф Василько, селище Берегомет. До зустрічі в фіналі! Берегомет! Yeah!